Доброго раночку, друзі! Прокидайтеся разом з нами, ви дивитесь програму «Доброго ранку» Черкащини. Сьогодні ми говоримо про цікаві події, які відбуваються у нашому місті. Так, справді, наше місто дуже активно розвивається, в ньому з'являються доволі цікаві такі заходи, де навчають, заклади, точніше, де навчають збирати навіть роботів. Саме сьогодні про них ми детальніше і поговоримо з гостем нашої студії. Це Сергій Олександров, керівник ІТ-школи в Черкасах. Доброго раночку вам! Добрий ранок! Розкажіть, будь ласка, з чого взагалі розпочалося саме ваше захоплення роботами? Чому ви вирішили ось присвятити своє життя цьому? Ну, не присвятити життя цьому. Я по життю займаюся програмуванням. І наша IT-школа, в принципі, вона направлена на розвиток програмування. Але як зацікавити дітей програмуванням маленьким? В принципі, програмування вважається одним із тих, що потрібно в подальшому. Зараз ми не знаємо, яка інформація потрібно буде дітям завтра, післязавтра, через рік, через 20 років, зовсім не знаємо. Тому треба їх у них виховувати компетенції. Не знання накачувати їх знаннями, а компетенції, як то логічно мислити, креативність, вміння командної роботи. І програмування вважається дуже допомагає у цьому. Але це не цікаво, особливо для маленьких дітей. Але коли ми вчимо програмувати через роботи, це стає набагато цікавіше, дітям подобається, і тому таким чином у нас з'явився курс робототехніки, дуже цікавий і дуже багато чого дає діткам. Як саме розробляєте і створюєте таких роботів? Ну, таких роботів розробляють дядьки, якщо вже такі здоровенні роботи. А більш простіше дітки самі. Спочатку ми робимо по інструкціям, а потім вони починають розуміти взаємозв'язки, що, який механізм потрібно. І потім вони самі, і в них виходить якась, ну, дуже цікаві речі. Так, насправді, це так само, як архітектори вчаться будувати клеючі звичайні будиночки, так, а діти, якщо вчитися програмувати, розуміти, як я розумію, алгоритм, тобто з'єднання, так, що за чим іде? Ні, алгоритм, зібрати робота – це одне, це як архітектура. А потім його потрібно запрограмувати, тобто на комп'ютері написати програму і потім зрозуміти, що, який блочок програмний робить для того робота. Наприклад, написали включити двигун на якусь там на 5 одиниць потужності. Робот пішов з якоюсь швидкістю. Зробили 8, він швидше, і дитина вже розуміє, ага, от цей алгоритм приведе до того, що робот зробить таку дію. Тобто наочно вона бачить. Не те, що ми на комп'ютері написали і не знаємо. А тут написав і швиденько побачив результат своєї дії. Чим корисне таке заняття робототехнікою? Ну, давайте зразу. Дуже легко і весело дітки вчаться програмуванню. Це раз. Друге, це цікаво їм, ну, любій дитині цікаво збирати. А потім це командна робота. У нас дітки працюють командами над одним проєктом. І вони, от спочатку діти, я сам, я ні з ким. А потім ми бачимо, як вони вміють вже допомагати друг другу, пояснювати, знаходити помилки. Це розвиває креативність якусь і командний дух в роботі. Ну, це справді важливо, мабуть, програмісти не дадуть збрехати, що вони працюють справді спільно над одним проєктом і один одному допомагають, так, тестуючи, знаходячи помилки для того, аби ось справді механізм, або там чи сайт, чи так далі, працювало, тобто без помилок, так як потрібно. І маленькі дітки цьому вже навчаються. До речі, щодо вікової категорії. Дітки з якого років у вас навчаються ось робити такі речі? Маленький, дуже кольоровий робот, це від 6 років у нас. 6-8 років діти, для них це цікаво і для них це корисно, і інший робот – це вже від 10 років і до пенсійного віку. Тут без можливості безгранично. А скільки взагалі часу займає, аби спроєктувати і втілити в життя такого робота? Як правило, в нас за одне заняття ми щось збираємо, якщо ми говоримо про дітей маленьких. Те, що поскладніше, там уже декілька занять. Для того, щоб спроєктувати, а потім запрограмувати дуже, ну, не дуже багато, але простіша програма – швидше, а складніша – довше, довше і довше.
Дивіться, тут є елементи і конструктору, а ви кажете, що ви от програмуєте для того, аби робот сам рухався, так? Для цього, як я розумію, потрібен спеціальний також і механізм, який потрібно додати програму, для того, аби він почав робити якісь рухи. У кожного робота є свій блок керування, тобто маленький комп'ютер. Так. Він з'єднується з комп'ютером, тобто комп'ютер, на комп'ютері ми пишемо, а потім передаємо Wi-Fi чи якимось чином до робота цю програму, і він вже своє робить. Нічого собі. Так, зрозуміло. А ще таке запитання, це тобто такі більш прості процеси, так, які дітки навчаються. А що такого найскладнішого роблять ваші учні? Які вже в них такі, можливо, більш масштабні проекти є? Масштабні? Ну, я говорю, що у нас робототехніка – це один із елементів, як навчити програмувати. Ага. Тобто, подальшому діти вже просто програмують у нас на різних мовах. Ті дітки, які працюють з роботами такими вже складними, там теж програмування, але дуже-дуже складне. Тобто є куди розвиватися. Да. От я розумію так, чим більше розмір робота, тим більше роботи над ним і якихось повних механізмів. От кому, можливо, довіряєте створити таких найбільших роботів або якусь навіть складну роботу? І чи долучаєтесь ви також до створення з дітками? Ну, звісно, допомагаю. Звісно, допомагаю. Ну, будемо говорити так, що якщо дуже складні, ці моделі ми десь беремо. Десь знаходимо, а потім на основі цих базових моделей дітки щось своє додають і виходить. Це, якщо ми говоримо конструкцію, архітектуру, програма, тут уже фантазія невичерпна. Ми можемо зробити його, щоб він так їздив, можемо по-іншому зробити на гусеницях, там зовсім інше керування і так далі, так далі. А чи існують якісь змагання серед роботів і робототехніки? Є багато видів змагань, але, на жаль, ми ще ніде не приймали участі. Нічого, все попереду, все з такими попереду. Моделями, так, справді, все попереду. А ще таке запитання до вас, справді, от робототехніка і програмування дуже активно розвиваються, і не лише в нашому місті, і в всій Україні. А як ви гадаєте, чому, з чим це пов'язано? Ну, зараз світ стає більш технічним, і майже у кожного в кармані як мінімум один або декілька комп'ютерів. Не говорячи вже про будинок, про машини, автомобілі, літаки, весь кругом комп'ютери. Їх треба програмувати. Тому дуже-дуже потрібно багато професіоналів, які це вміють робити. Тому, мабуть, воно і швидко розвивається. І перспектива для дітей у цьому чи не найбільше, так? Батьки бачать перспективу, тому приводять до нас діток для того, щоб в майбутньому дитина знайшла собі місце в цьому світі. А от, до речі, батьки долучаються до створення таких процесів? Тому я з задоволенням також реально зібрав таку річ, тому що це цікаво, справді. Дома – да, у нас – ні. Ось так. Що ж, ми дякуємо, що ви завітали до нас на гостини, розповіли про такі цікаві винагоди. Бажаємо, аби кількість діток збільшувалася і ваші роботи ставали популярними і брали участь у різних конкурсах. Дякую. Але піддавалися лише вашому контролю, а не власному. Дякуємо величезно. Дякую.